Стати автором статті у Вікіпедії – реальність чи вигадка? Таку реальність у Чернігові провели вікі-вишколи для студентів, які бажають написати до української Вікіпедії власні публікації. Молодь навчили основним правилам написання статей, тепер вже вони візьмуться за власні роботи під керівництвом патрульного української Вікіпедії. Далі в сюжеті. Студент Роман Супруненко поступово завершує свою чергову статтю. Цього разу на сторінку української Вікіпедії хлопець додав довідку про операцію «Інтіго». Каже, для цієї статті йому знадобилося всього 4 дні на пошук інформації та її обробку. Значно більше часу зайняло вивчення англомовних джерел. Цю карту хлопець перемалював і перекладав на українську сам. Ну, взагалі, у нас дуже мало статей. Як не дивно, на тему Другої світової війни, а особливо ось на Тихоокеанському фронті. І я особисто займалася цими темами, це мій науковий інтерес. Для Романа написати статтю до Вікіпедії так само просто, як розмістити фото в мережі Фейсбук. Він автор близько десятка статей і постійно працює над перекладами матеріалів іноземних вікідописувачів. Тепер він допомагає розібратись тим, хто про власну статтю на Вікіпедії тільки мріє. Читають багато людей, і навіть якщо ми там деякі моменти дивимося в Вікіпедії. І дуже мало зараз в Україні, ми заходимо, дуже багато інформації там або на англійській мові, або російська Вікіпедія, а українська доки що не на досить високому рівні, і ми хочемо це виправити. Досить багато помилок в українській Вікіпедії. Ну, заходять такі досить недосвідчені люди, які пишуть ну, не факти, а просто якісь видумані з голови історії. Тому ну, ми сюди прийшли для того, щоб навчитися якраз писати факти і підтверджену інформацію. У Чернігові вчетверте зібралися в рамках Вікі-марафону 2018 року. По Україні вони проводяться майже у 30 містах. Ми вже не перший рік проводимо такий захід. Ідея була Ігоря Костенка – це хлопець-студент, який писав українську Вікіпедію і, на жаль, загинув у 2014 році на Євромайдані. От, у нього така була ідея, і хтось її підхопив, і у 2014-му почали розвивати, у 2015-му ми вже написали за, тоді, здається, один день всього захід проходив, не так, як 4 в цьому році. Ми написали 1000 статей, ми були перші у світі серед усіх Вікіпедій. До нас долучилися школярі, до нас долучилися аспіранти, викладачі, бо студенти не можуть самостійно це робити, викладачі також адаптовували свої курси, самостійну роботу в інший формат її виконання. Долучилися працівники бібліотек, музею, і вже пройшло 3 серії вікі-вишколів. Мета марафону – урізноманітнити українську Вікіпедію. За весь період існування Вікі-студії у Чернігові студенти написали близько 300 статей і зробили понад 10 000 правок до публікацій інших авторів.